Твою мать. Самі вони з тими розовими полосками, з середніми, з тоненькими бірми і з трошки ширшими золотими, між бірми золотими. І так воно все вкрите блістками. Блістками. Блістки. Так. Стоп. Знаєш, курсел, блін, що робити? Катастрофа. Ну, я не знаю, що показати, що штори. Штори в мене фіолетового цвета. Вони такі на камері, там десь темно. Чи взагалі нема. О! Ой. Так. Стил. Мой стол. Мой стол. Так. У мене поламаний стовпчик для плетіння. Акваріум, ноутбук. Комп'ютер, поличка і тут шуфляда, поличка, вам не видно. Так, я покажу вам шапік. Коротше, шаф в мене коричневий. Що? О, вигляді дверей. На ньому стоїть купа ігрушок. І всякого нічого. Просто пічка. Поличка, і стоїть якийсь пакет. Мені без в робді, я і без в рамі. От того, як називається. Сочку з чорки і куп штуки. Так, тут є і та ігрушки. Це дзеркало. Кет. Така, коротше, штука, що тут крутиться, і мозгає. Коляска, купа ігрушок. Так, треба вам ще показати. Тут, ще моє ліжко. У мене червоне світло, і воно мене розставлене, бо я недавно встала. А чого я стою як стовп? Короче, всем пока-пока. Смотрите мои видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Надеюсь, вам сподобалось відео. Вау. З цим ефектом у мене кратка дуже велика. Чик. О, яка здорова. Ну, всем пока. Теперь немного ляпов. Да. Блин, что за голос?